Російські війська завдали ударів по береговій смузі та акваторії Очаківської громади, а також населеному пункту Куцурубської громади. Станом на вересень обмін українських військовополонених ускладнився через активний контрнаступ Збройних сил України на фронті. Подробиці далі. У Миколаєві стався замор риби. Про причини дивіться у випуску. Гранти та бізнес. У Миколаєві стартували тренінги для підприємців. За даними обласної військової адміністрації, 3 вересня о 8:27 війська Російської Федерації обстріляли берегову смугу міста Очаків. Також о 9:35 під ударами артилерії перебувала акваторія Очаківської громади. Загиблих та поранених немає. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Артилерійських обстрілів 3 вересня о 12:41 зазнав населений пункт Куцурубської громади. Люди не травмувалися, повідомляють в обласній військовій адміністрації. За інформацією районних військових адміністрацій, у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч минули без обстрілів. Станом на вересень обмін українських військовополонених ускладнився через активний контрнаступ Збройних сил України на фронті. Про це сказав на брифінгу 4 вересня керівник Південного регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Аркадій Дабагян. Також треба усвідомити, що відповідно до норм Женевської конвенції номер 3, правила цієї конвенції, воно передбачає, на жаль, що обмін має відбуватись виключно після закінчення збройного конфлікту. Тут я роблю акцент на слові «має», тобто це те зобов'язання, яке існує. Все інше – це домовленість сторін. Тому, звісно, те, з ким ми домовляємось, загально відомо, тому наразі домовитись важко. Нагадаємо, востаннє обмін відбувся 7 серпня 2023 року, тоді повернули додому 22 захисника України. Жителька Миколаєва Світлана щодня відпочиває на одному із пляжів. Говорить, тиждень тому, коли побачила рибу на поверхні, збирала її, а деяку намагалась рятувати. Вона задихалась, доволі таки крупна була риба. Ну, от, не говорю, що такі маленькі мальки. І ми от кілька штук от, було, що ми вибрасували в кусти. Ну, навіть один раз бачила тут мальок, все время то ли воздуха не хватало, прибивався. Я його туди в річку. А он опять тыкается, а потом раз и животом вверх. Что происходило, не знаю. Загибель риби зафіксували працівники екоінспекції у акваторії Бузького лиману в районі 8-го причалу та на одному з пляжів Миколаєва. За результатами лабораторних досліджень встановлено перевищення сірководню у 5,6 разів. Вміст розчиненого кисню був на межі норми. А вже 30-го серпня надійшла інформація про заморні явища в акваторії Південного Бугу біля пляжу Стрілка. У цьому випадку лабораторні дослідження виявили перевищення вміст сірководню у 4,5 рази від гранично допустимих норм. І вміст розчиненого кисню був менший за норми у 3,3 рази. За словами екологині Інни Тимченко, замор риби спостерігається, коли більше 3 днів тримається висока температура. Чому це відбувається? По-перше, через цвітіння водоростей, які накопичують кисень на поверхні води, і в придонні шари води він не поступає. Або загалом через спеку постачання кисню воно дуже сильно ускладнюється. Ситуація в цьому році вона загалом характерна для кожного літнього періоду і не обов'язково пов'язана, наприклад, з наслідками там підриву Каховського водосховища чи з якимось там іншими факторами. За словами речниці Держекоінспекції Світлани Бишевець, лабораторні дослідження не виявили інших речовин, які могли б вплинути на загибель риби. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Знайомство, оголошення правил, перехід до теорії. Так розпочався тренінг з написання бізнес-плану. Для жительки Миколаєва Марії Сагайдакової це перший подібний досвід. Каже, збирається відкрити кондитерську, а на початку 2022-го думала про власну пекарню.
Я випікала і хліб, і трошки десертів. А коли почалась війна, ну, хліб, по-перше, нікому був не потрібен на даному етапі, і багато безкоштовного хліба було. Спочатку війни ми готували солодощі для кафе міста, тому що людям потрібно було заїдати стрес. Керівник одного з миколаївських ОСББ Євген Корольков, за його словами, хоче забезпечити роботою інших миколаївців. Є в мене декілька людей, які вміють дуже класно працювати руками, там робити вириби якісь, от, в будівельно-ремонтних роботах. І було б чудово придбати для них обладнання будівельне. Проводять заняття сертифіковані бізнес-тренерки з Вінниці. Тренінг буде включати основні модулі, основні блоки в бізнес-плану. Почнемо ми розгляду бізнес-моделі для того, щоб слухачі могли краще описати свій бізнес. 2014 року ми активно проводили подібні бізнес-тренінги на сході України, в Донецькій, Луганській області. І ми бачили, які значні результати досягали учасники, відкривали, відбудовували власні бізнеси. Аби стати учасником дводенного тренінгу з можливістю отримати грант на $2500 для відкриття або відновлення бізнесу, потрібно заповнити аплікаційну форму, говорить директор Центру підтримки бізнесу Артем Ващіленко. Успіх грантової заявки залежатиме від обґрунтованості бізнес-плану. Розробляли цю програму спільно з Save the Children, саме з фокусом на постраждалі територіальні громади Миколаївської області, ті громади, які були на лінії зіткнення, ті громади, які були під окупацією. Очікуємо, що по Миколаївщині в нас в рамках цієї програми візьме участь більше 300 підприємців, у нас є така можливість. Тому сьогодні перша група 22 людини починає роботу і протягом вересня місяця, фактично кожного дня, будуть відбуватися такі навчальні програми. Зареєструватися для участі в програмі можна до 15 вересня. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне, новини, Миколаїв. Так, зараз ми розпалюємо демаль для того, щоб відганяти агресивних пчіл. Так розпочинається чергове відвідування пасіки. Юрій Осіпов займається бджільництвом 12 років. Каже, зануритися в сферу спонукала цікавість. Помічає матку червоним кольором, аби, говорить, по-перше, надалі відрізняти її від інших бджіл, по-друге, знати, якого вона року народження. Вона трохи більше за бджолу. І схожа на трутня, але вона трішки длинніша, і в неї хохолка там біля голови чуть-чуть більше. Розповідає, знайти її серед рою зможе лише досвідчений бджоляр. Формуємо сім'ї, які будуть вже йти в зиму, це вже там від 7 до 10 рамок. Це збирається така кількість, на якій вони вже зимують. Переносить 4 медові рамки з одного вулика до іншого, аби врятувати сім'ї бджіл, що не встигли забезпечити себе медом. Займається підприємництвом тандеміс-тестом, якому належить частина вуликів. Що тест їздить в Одесу, торгує ним, продає, так скажемо, і частину здаємо, так скажемо, оптовикам. Юрій живе в Березівці, що на Одещині. Аби приїхати на пасіку, долає 12 кілометрів, оскільки господарство тримає в сусідній Миколаївській області. Як бачимо, ось є у нас медогонка, в якої відкачується мед. Ось вона отак виглядає. Ну, тут ми працюємо, так скажемо, 4 дні підряд, коли йде сезон, скажімо, відкачки меду. Ну, з медогонки ми зливаємо в бітони, які вагою в 54-57 кг. І потім вже після цього ми вже виливаємо в бочки, які по 200 літрів, це десь в районі 300 кг в бочці. Серед головних проблем – птахи, які полюють на бджіл, хвороби комах та брак часу, каже чоловік. Згадує й курйозні моменти, пов'язані з бджільництвом. Була така ситуація, хлопця попросив теж, щоб він допоміг мені перевезти, так скажемо, перемістити вулика з місця на місце. Це був вже вечір. І декілька пчіл залізло йому під рубашку. І то людина в такому, скажімо, дуже великій паніці, то повністю з себе зняла весь одяг і думала врятуватись від цього. Бджіла – це мирна комаха, так скажемо, і не потрібно робити різких рухів, і буде все гаразд.
Також табу на пасіці і різкі запахи, говорить чоловік. Водночас, без чого бджолам не обійтись, так це вода, яка необхідна для приготування кормів і вигодовування розплоду. З Миколаївщиною чоловіка пов'язує не лише бізнес. З вересня 2022-го Юрій – куратор регіонального добробату. Займається відбудовою будинків та навчальних закладів, пошкоджених внаслідок російських обстрілів. До волонтерства я знаходився на пасіки, це 2-3 дня в тиждень, це потрібно було знаходитися. Зараз на даний момент, так як ми займаємось добробаті, то виходить приїжджати дуже рідко, це один раз за 2 тижні. Наскільки важко поєднувати? Це дуже важко, бо всі, хто займається бджолами, це розуміють, що потрібно займатися чимось одним, або тут, або там. Але так як така ситуація в країні... Вдома ж на нього завжди чекає донька Лада. Папа може там остатися на 3 дня, іли на 2, іли на неділю. Він приїжджає іли на 1, іли на 2 дня. Ще я сильно за ним скучаю. Крім підприємництва і волонтерства, Юрій час від часу облаштовує Березівський спортзал. Зал цей працює з 2005 року. Я колись тут займався, зараз я є керуючий. І зараз хлопці займаються в цьому залі безкоштовно. Чоловік каже, нині всі українці повинні об'єднатися і працювати на благо країни, кожен на своєму місці. Ми в тилу повинні допомагати нашим хлопцям, щоб в них було все для того, щоб ми перемогли. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина та Одещина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.